Добрий день, шановні друзі. Я Олександр Усін, голова обласної організації політичної партії «Патріот». Ми з вами деякий термін не спілкувалися, на то є як і об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Сьогодні я знову хочу привернути вашу увагу до тої теми, про яку ми з вами неоднократно вже спілкувалися. Це тема нашого обласного комунального підприємства КП «Порт Полтава Водоканал». Хочу напомнити, на сьогоднішній день, як і раніше, дане обласне комунальне підприємство є власністю всієї територіальної громади області. Ним управляють депутати обласної ради, але на сесії свої повноваження вони делегували і передали, і він знаходиться в оперативному підпорядкуванні Полтавської обласної державної адміністрації. Безпосередньо керує діяльністю комунального підприємства КП «Порт Полтава Водоканал» наш з вами земляк Пругло Олег Євгенович. Про що ми сьогодні поговоримо? Як ви пам'ятаєте, минулий раз я говорив, що ми будемо ставити електронну петицію, де будемо звертатися до депутатів обласної ради з тим, аби вони на відповідних профільних комісіях розглянули той стан справ, який створився в даній галузі. Ми бачимо, що місто постійно перебуває без води, іде постійно вивід каналізаційних мереж, озера, які в нас каскад озер на садах з першої міської лікарні, кругом іде і тече каналізація. І що ми бачимо в результаті? Повну бездіяльність керівництва. За минулий рік, як я вже говорив, областю і іншими містами, де веде свою господарську діяльність, горе-підприємство було виділено близько 80 мільйонів гривень. В цьому році лише місто Полтава виділило депутатам міської ради 16 мільйонів на ремонт колекторів. Ви знаєте, були порушені ряд кримінальних справ по керівництву КП «Порт Полтава Водоканал», але, на превеликий жаль, речник обласного МВС пан Юрій Сулаєв так і не прокоментував, чи закрита на сьогоднішній день кримінальна справа, чи не закрита по розкраданню бюджетних коштів. Так от, ми поставили на сайт Полтавської обласної ради петицію. І що ми бачимо? За останні дві неділі я отримав близько 50 дзвінків близьких собі людей, знайомих, яким я повністю довіряю, з тим, що вони не можуть проголосувати. У п'ятницю я зв'язався з головою обласної ради паном Біленьким, попросив трохи наладити систему. Хоча до захисту і Біленької депутатів обласної ради, я скажу, що не вони адміністратують систему голосування. Є такий фонд «Східна Європа», яка по всій Україні розкинула свої щупальці і адмініструє голосування від фактично сайту там президента і до останньої територіальної громади. Але, я так зрозумів, все рівно якийсь вплив обласна рада має на дану систему голосування. Пам'ятаєте, як в старі добрі времена в журналі «Крокодил» була така карикатура, здоровенні стояли комп'ютери, і там ученик прийшов здавати екзамени. Він каже, треба ставити класну оцінку, тому що не хочеться бути на свалці. Система запрацювала, лише за сьогодні вже там 3 чи 5 голосів проголосували. Що ми будемо робити, виходячи з цієї ситуації, щоб не бути залежними від даної системи голосування? Ми напротязі цієї неділі відправимо листи аналогічним текстом, яку хотіли написати на звернення, з приміткою про те, що погано працює система голосування, з проханням до депутатів на черговій сесії зініціювати, і тоді я зможу вам розкласти на цій сесії, на іншій, створення чи вже створені депутатські комісії різнопрофільні, які б розглянули дане питання і прийняли рішення. Також я хочу зупинитися на такому питанні, як ви знаєте, деякі ЗМІ писали, що була по зверненню комунального підприємства КП «Порт Полтава Водоканал» до міського голови профільна комісія пана Білоножки розглянула звернення водоканала, подивилась їхні міфічні картинки і прийняла рішення створити робочу групу для вивчення ситуації. Що я вам хочу сказати? Це все мильна бульбашка. Вона створена для одного, скільки область перестала на сьогодні давати, тому що доходна частина обласного бюджету набагато зменшилась, ніж це було в минулому році. Так от вони рішили в місто ще взяти гроші. Я не проти того, щоб ми допомагали комунальному підприємству, яке господарює на території нашого міста.
але я проти тої закритості, яка є на комунальному підприємстві КП «Порполтекводоканал». Про яку закритість я говорю зараз. І це ви, шановні мої земляки, можете переконатися. Відкрийте, будь ласка, сайт «Комунальне підприємство Кременчуцької міської ради «Кременчук-водоканал». Що ви там побачите? Коли ви зайдете на сайт, ви побачите перспективний план розвитку підприємства на 2018 рік. Звіт за 2017 рік, де розписано до кожної копійки. А зараз я хочу запитати в пана Воротінцева, в Олега Євгеньовича Пругла, можливо, він дасть таку команду оприлюднити і навести лад підприємств. Скільки за останні два таких потужних відрядження було потрачених моїх і ваших коштів? Скільки коштувала поїздка в Угорщину на 9 днів генерального директора пана Воротинцева і його заступниці і водія на службовому автомобілі? Скільки коштувало відрядження в Івано-Франківську область з мого кармана? І скільки погонних метрів труб каналізаційних чи водогону могли б замінити на ці кошти? Шановні друзі, я звертаюся до Олега Євгеньовича. Олег Євгенович, пане Пругло, подивіться, будь ласка, сайти і дайте відповідь людям, куди йдуть гроші. Ми не знаємо, скільки ми маємо точно споживачів, фізичних і юридичних осіб, які платять за воду. А кременчужани знають. Вони знають, що вони планують отримати. В них є 100 тисяч споживачів, таких 10 тисяч юридичних осіб. В них заплановано надходження коштів, така-то сума, на таку-то суму буде, на такій-то вулиці буде проведене то-то і то-то. Далі вони продають на конкурси, і в разі виграння конкурсу буде то-то, в разі співфінансування з області буде зроблене то-то. Їде там директору відрядження, звіт за минулий рік відкриваємо, і там все бачимо до копійки, онлайн місяць, тобто пане Воротинцеве. Пане Олега Євгеньовичу, дайте команду своєму підлеглому. Місяць часу повернення з Угорщини пройшов. Опублікуйте, будь ласка, фінансовий звіт. Оскільки закон України передбачає звітність бюджетних установ. Комунальне підприємство на сьогоднішній день не є приватною власністю пана Воротинцева. Хоча, дивлячись на ту реакцію і на всі інші речі, в мене складається враження, що пан Воротинцев вийшов буквально із підпорядкування обласних керманичів, що його тоді, коли, а всі пам'ятаєте, епопею його призначення, було делеговано з Києва, і на сьогоднішній день він виконує незрозумілу функцію. Як на мою точку зору, функція підготовки підприємства до передачі його в приватні руки. Я переконаний твердо, що той склад, який є на сьогоднішній день в обласній раді, не допустить цього, по крайній мірі, виходить з того, то президентські вибори у нас на носі, потім будуть парламентські, місцеві і таке інше. А там далі поживемо, побачимо. Але я не проти пана Воротинцева. Я не за те, щоб його зняли, я за те, щоб навели лад на комунальному підприємстві. Я не розумію, як так може бути, іде аварія за аварією, а куди ми тратимо кошти. Бешені кошти. В цьому році, я нагадаю, здається, близько 10 будинків багатоповерхівок. Хотілося б побачити, які кошти вже надійшли, чи що зроблено за ті кошти забудовниками. Скільки колекторів нових збудовано, скільки нових метрів водогону переложено. Що планується і що робиться на тому підприємстві. Ну і на кінець я хочу все-таки закликати до людей. Так само все рівно не здаємося. Продовжуємо голосування, заходимо на сайт Полтавської обласної ради, шукаємо розділ електронні петиції, голосуємо. Якщо не виходить, телефонуйте мені напряму. Мої телефони є на Фейсбуці, я їх не відкривав. Я буду напряму дзвонити до голови обласної ради, вимагати змінювати ту систему голосування. Також хочу напомнити, що збирається в місті підписні листи. Телефонуйте мені, я готовий вам їх буду підвести, для того, щоб в жовтні, вже десь тижня через два, через три, ми змогли виїхати в місто Київ. І ці підписи вживу передати на ім'я президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради з однією метою, аби вони створили робочу групу, яка б виїхала в місто Полтава спільно з депутатами Верховної Ради, і провела б незалежний аудит, незалежну оцінку господарської діяльності даного підприємства, аби нас не спіткав екологічний колапс в нашому місті. Дякую за увагу.